50 кілограмів пшеничного борошна, 1,5 кілограми чеснику та стільки ж свіжої зелені пішло на виготовлення найбільшої пампушки в Україні. І зробили її студенти Херсонського державного аграрного університету. Пампух-велетень вже занесений в Національну книгу рекордів. Але студенти з впевненістю заявляють, що їхній виріб найбільший у світі. На чий стіл потрапить кулінарний рекорд, з'ясовувала наша знімальна група. Ось так виглядає найбільший пампух в Україні та світі. Рум'яний та дуже запашний. Студенти 12 годин випікали 1575 пампушок, з яких потім і вийшов цей велетень. Кожен робив своє. Хто замісював, хто ці пампушки зважував, хто формував їх, хто випікав. Тобто кожен був відповідальний за свою частину. Випікали ми до 7 годин вечора. Ми були дуже втомлені, але дуже раді, тому що ми дуже хотіли це зробити, ми дуже старалися і ми дуже раді, що в нас все вийшло. На виготовлення пампуха пішов 1 кілограм пресованих дріжджів, 1,5 кілограма чеснику та стільки ж свіжої зелені, 3,5 літра олії і 50 кілограмів борошна першого ґатунку. Як і при виробленні будь-якої випічки, найголовніше – це правильно замішане тісто. До тіста треба відноситися з любов'ю, щоб воно впитувало енергію, щоб були хороші пухнасті пампушки. І ті, хто пробували, щоб вони відчували це. Та мета усієї довготривалої роботи – більш ніж просто встановити національний рекорд. Цю ароматну та смачну випічку студенти передають бійцям, нашим землякам з батальйону «Сармат» в АТО. Дуже втішає, що ці пампушки підуть в зону АТО для наших бійців. І ми нагодуємо їх, і хоч якась допомога буде для них. Можна було паски спекти, що ми додатково також зробили і передамо нашим військовим. Але ми вивчили наявні рекорди, які є в Україні, зокрема національного проєкту «Книга рекордів України», і визначили, що доцільно буде зробити саме такий національний теж продукт, як пампушка з часником. І представити його до визнання книгою рекордів. Хвилююча мить, і ось представники книги рекордів України роблять контрольні заміри. У результаті завдовжки пампух 275 сантиметрів, а завширшки 150. Рекорд зафіксовано. Ви, звісно, рекорди, які були, наприклад, пампушки заготовлені, саме велика пампушка заготовлена, але вона була заготовлена працівниками хлібзавода. І ті показники, які сьогодні заміряли, вони підтвердили, що дійсно це саме велика пампушка в світі з чесником, зроблена в умовах вчебної лабораторії. Це вже п'ятий національний рекорд, встановлений у стінах аграрного університету, але до цього рекордсменами були тільки педагоги. Тепер дипломи отримали і студенти. Як сказали нам учасники акції, для бійців з батальйону «Сармат» цей смаколик буде сюрпризом. Адже військових не попереджали, що для них, окрім пасок, випікають ще й найбільшого у світі пампуха.